18 червня 1941 року Полтаву захопили війська Вермахту. Німці розстріляли понад 18 тисяч полтавців, переважно євреїв, і вивезли до Німеччини більше 20 тисяч людей. Місто повернулося до життя лише 23 вересня 1943-го. Саме цього дня Червона армія звільнила Полтаву від фашистів. Як усе було, пам'ятає 92-річний Олександр Заїкін. Він єдиний із визволителів Полтави, які проживають у Київському районі. Інших вже немає серед живих. Наша організація ще 80 інвалідів Великої Отечественної війни. Тільки їх багато лежать, а так ходячих дуже мало. Напередодні Дня міста ветерани залишили свої домівки, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Розкажіть, з ким побачилися? Яке зараз відчуття на душі у вас? Побачився з колишнім мером нашої Полтави. І я вважаю, якби такі люди, як Матковський, були депутатами Верховної Ради, то ми б не мали сьогодні війни. Ветерани зізнаються, їм боляче за внуків, які нині гинуть на сході України. Тільки тепер схватилися. Як же ж так, що армія наша голодна, малоозброєна, і зараз їх треба вчити. Полтавці, життя яких обпалила війна, нарікають, часто почуваються нікому не потрібними. Уже навіть не вважають нас за ветеранів. Уже не вважають нас і за ветеранів. Оце таке. Не хотілося б цього. Після війни, після розрухи відбудовували заводи, фабрики. А зараз що? Нема нічого. Поклавши квіти до пам'ятника генералу Зигіну, полтавці взяли участь у ще одному покладанні до меморіалу героям-авіаторам 13-ї гвардійської Дніпропетровсько-Будапештської важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Його відкрили до 65-ї річниці визволення Полтави та реконструювали за кошти міського бюджету у 2008 році. Сьогодні, в День партизанської слави, напередодні Дня міста, я хочу привітати всіх партизанів, ветеранів, учасників бойових дій з цим великим святом. Я хочу побажати їм міцного здоров'я і довгих років життя. Сьогодні ветерани одержали на свою адресу чимало побажань. Нас вважають ветеранів, от, щоб ми ще прожили. Оце ж я вже прожив вже 90 років. Я розказав дітям, щоб здоровий образ житті, з оптимізмом, надією, любов'ю, займались гарно, і щоб займалися спортом, і що це покоління будущее, а здорове покоління буде здоровою країною.